інформаційна кампанія, вона може бути на рахунок сроків контрнаступу, а може бути на рахунок напрямку контрнаступу. Ви думаєте, що це буде на Донбасі? Бо мені чомусь, хоча я не військовий експерт, вдається, що саме десь не на Донбасі було б більш ефективно, можливо, навіть вихід, ну, наприклад, до Криму, або спроба перерізати логістичну цепочку до Криму. Всі ми ж люди наче логічні, раціональні, да? І ми розуміємо, що найкращий удар з боку Збройних сил України – це Мелітополь-Бердянськ для формування так званої стратегії клину. Вбиваємо клин, сипеться все угрупування на лівому березі, на лівому березі Херсонщини. І фактично вихід до Криму, перерізання так званого сухопутного коридору, а це залізниця, до речі, яка з'єднує Кримський півострів з Донбасом, і сухопутні шляхи. Тобто ідеальніше це якраз Запорізька область, Запорізький напрямок, вихід на Мелітополь і Бердянськ. Ну, росіяни ж також не дурні, вони прораховують. Знаєте, десь після літа 22-го року в них з'явилась професійна мотивація. А це наш головний ворог, професійна мотивація росіян. Вони Що ви маєте на увазі? Ну, після великої кількості жертв, які вони отримали, для них це справа вже, вибачте, їх честі. І вони зрозуміли, що тому вони втягуються в цю війну. Я розумію, що головне управління розвідки нам показує дуже багато перехоплень, які свідчать про низьку культуру. Просто мені здається, що саме загарбницька війна, вона не приносить мотивації. І я розумію, що гроші зрозуміло, що сама інтенсивність бойових дій, сам термін їх проведення в обох арміях з'являються люди, які починають відчувати. Не погоджуюсь з вами. Якщо б у росіян не було професійної, чисто військової мотивації, в тому числі вбивати мирних українців, а ми говоримо про серйозні речі на рівні на початку 21-го століття, коли вони такі ж самі, як і в середньовіччі, і нічим ця війна не відрізняється від типових релігійних війн, які велися колись в середні віки, то що ми бачимо? Ми бачимо, що російський військовий, по-перше, може заробити на цьому. Б. Він може фактично, зокрема, деякі російські середні там ланки керівники, вони бажають отримати нагороду. Третє, вони трофеї знищення населених пунктів, грабунок, це ж також елемент мотивації, да, який змушує російських військових йти. Ну, і, зокрема, фактично, ненависть до українців, вона ж, ви ж розумієте, що ці підрозділи, там є спеціальні інформаційні пропагандистські речі, які дуже ретельно масова свідомість російських військових оброблюється. До речі, так само зараз це робиться з білоруськими військовими. На предмет нацизму, начебто в лапках в Україні, на предмет тут наявності натівської колони, тощо. І іноді людина, знаходячись під впливом, психологічним впливом постійної пропаганди, вона здатна на такі речі, на які б в звичайному, мирному, спокійному житті ніколи б уявити не могла. Це також факт.